З новим роком в Україні стартує і новий політичний сезон. Ось тільки проблеми в ньому залишаються ще старі. Земля, війна, резонансні кримінальні справи, які супроводжуються протестами. Тож, які вони головні політичні виклики 2020-го в Україні? 2019 рік подарував Україні нового президента, однопартійну більшість в парламенті та однопартійний уряд. 2020-й же може внести в цю одностайність певні корективи. Найслабкіше місце, на думку фахівців, уряд. Сам президент Володимир Зеленський теж відводив новим міністрам строк до кінця 2019-го. Чекаємо до кінця цього року. Хто не зможе, з тим будемо прощатися. Тож, як то кажуть, час настав. Чорні списки урядовців фахівці складають вже досить давно. Не відстають і самі міністри, даруючи все нові приводи для критики. В Мінкульті, наприклад, акурат під ялинку, всьому керівництву виписали по декілька сотень тисяч гривень премії. Що, невже наостанок? Вже самі готуються до звільнення? Та й не Мінкультом єдиним. Фахівці називають кадрові зміни в уряді цілком ймовірними. На адресу уряду і цілого ряду міністрів звучить все більше критики. Так що звіт уряду перед президентом буде дуже нелегким і, можливо, призведе до ряду кадрових рішень. Не можуть почувати себе в цілковитій безпеці і народні депутати. Монобільшість «Слуги народу» в Раді всю осінь 2019 року розривали скандали і чвари. То сексуальні, а то й корупційні. Але фракція влади у Верховній Раді, не дивлячись на це, все одно зберігає єдність. Не особливо вірять в її розпад фахівці і в майбутньому. Імовірність розпуску Верховної Ради внаслідок внутрішніх проблем в «Слузі народу» невелика. Розколу поки немає, але при цьому деякі депутати можуть вийти зі складу фракції самостійно, як, наприклад, ті ж Максим Бужанський або Олександр Дубінський. Але абсолютна більшість депутатів «Слуги народу» зберігає лояльність до президента і Офісу президента. Всі слова президента про розпуск – це скоріше профілактична бесіда для підтримання дисципліни. Безумовно, президент може це зробити, але чи треба це йому? Адже головний критерій для розпуску в тому, чи зможе він заново зібрати більшість. Що стосується підтримки дисципліни серед нардепів, то з цим в 2020 році буде легше. Нарешті депутати будуть позбавлені недоторканості, а значить і контролювати їх загрозою кримінального переслідування буде простіше. Але перед цим вистачатиме і питань, які все ж таки можуть розколоти парламент. Найбільший виклик – земельне питання. Його розгляд вже привів до бійок, як всередині Верховної Ради, так і за її межами. І це тільки був попередній розгляд. Чого ж очікувати, коли депутати будуть голосувати за ринок землі в цілому? Хоча, на думку фахівців, зібрати 226 голосів за вирішення земельного питання в тому чи іншому вигляді влада ще зможе. Інша річ – 300 голосів за зміни до Конституції, які пропонує президент, зокрема в частині децентралізації. Тут вже буде значно складніше. Зміни до основного закону – ще один великий виклик для парламенту в 2020 році. Від успіхів децентралізації залежить і проведення місцевих виборів, які заплановані на 25 жовтня 2020 року. Але далеко не факт, що вони відбудуться саме в цей строк. До строкових місцевих виборів Україна готова, але дострокові можуть породити певні складнощі, оскільки за новою процедурою, яка є більш складною, треба підготувати технічний канал, людей, які працюватимуть у комісії та займатимуться підрахунком голосів. За дострокових виборів може виникнути хаос, а певні політичні сили будуть зацікавлені у ньому, що дозволить їм оскаржити результати виборів, посилаючись на порушення під час підрахунку голосів. Вибори в Україні люблять. Для влади голосування на місцевому рівні – шанс закінчити концентрацію всіх повноважень в країні в своїх руках. Для опозиції – шанс взяти реванш та розпочати процес зміни влади. Та й без виборів викликів в 2020 році для України вистачає. Насамперед, це війна на Донбасі, способи закінчення якої так і не знайдені. Це й загострення протистояння в суспільстві навколо відношення до тої ж таки війни. Це й чергові ралі гривні та інше. Тож запасаємося терпінням. В 2020 році буде, як завжди, складно, але дуже цікаво.